Жовті стяги і червоний корпус університету Шевченка як тло команди. Так партія «Громадянська позиція» презентувала людей, яких планує завести в український парламент. Команду представив лідер політсили Анатолій Гриценко. Він же й очолив список. Ми впевнені, що саме зараз потрібна прогнозована, компетентна, моральна команда. І я вважаю це честю бути першим номером у списку такої команди. Ми впевнені, йдемо вперед. Другим номером партійного списку став секретар антикорупційного комітету Верховної Ради Дмитро Добродомов. Також до переліку війшли Микола Катеринчук, Микола Томенко, Віктор Трепак, Єгор Фірсов та Олександр Савченко. Компетентність, патріотизм – це ті важливі якості, які будуть необхідні новому парламенту при ухваленні рішень. А ще один найголовніший фактор – це прогнозованість. Прогнозованість дій політиків. Представили і політичну програму, з якою громадянська позиція йде на вибори. За словами представників партії, це мир шляхом перемоги завдяки сильній армії, а ще потужна економіка і реформи антикорупційної, судової та правоохоронної царин. Новий підбір кадрів на керівні посади в силових структурах. Принципи лояльності, відданості, політичної приналежності мають відійти. Професіоналізм, патріотизм і здатність прийняти державне рішення – це нові критерії нових керівників. Також команда Анатолія Гриценка заявила, готова брати участь у формуванні нової коаліції та наступного уряду. Ми не є союзниками чинного президента, ми були конкурентами на виборах, але його обрали. Ми бажаємо щиро успіху його команді, яка зараз тільки почала формуватися, тому що успіх Зеленського – це успіх країни. Провал Зеленського – це провал країни. Що неприпустимо. Нагадаю, дочасні вибори до парламенту відбудуться 21 липня.